Важко знайти людину, яка не любить морозиво. А що ми про нього знаємо? До прикладу, у світі кожні 3 секунди продається порція морозива, а на Землі його існує більше 700 видів. Більше цікавих фактів – далі у сюжеті. За оцінками економістів, за рік у світі виготовляють морозива на 11 мільярдів доларів. Найбільше його полюбляють у таких країнах, як США, Нова Зеландія, Данія, Австралія, Бельгія і Люксембург. У Сполучених Штатах Америки президент Рейган у 1984 році офіційно оголосив місяць липень національним святом морозива. Холодний десерт обожнювали багато відомих людей. Наполеонові, до прикладу, вже в засланні на острів Святої Єлени привозили пристрій для виготовлення морозива. Дуже його полюбляв син Марії Медичі Генріх III. Він поїдав дуже багато морозива, будь-яких сортів і в будь-яку пору року. Цікаво, що 5% людей готові обміняти свою улюблену кішку чи собаку на порцію морозива. Проте не для всіх цей продукт буде корисним. Якщо вас турбує зайва вага або не хочеться набирати кілограми, потрібно звертати увагу на жирність морозива. Найменше непотрібних калорій буде у молочному – близько 130. Більше у вершковому, а з пломбіром взагалі будьте обережними. Там 400 калорій. Порція пломбіру може замінити вам повноцінний обід. Багато хто з нас любить морозиво з горішками. Горіхи корисні, але не потрібно забувати, що вони дуже жирні і калорійні. Від такого морозива краще відмовитися людям, які сидять на дієті і прагнуть схуднути. Тим більше зараз на ринку з'явилося дуже багато новинок морозива. Ну, це фруктові два морозива, такі як папайя і мохіто. Ну, це кисло-солодкий смак. Папаї, а мохіто – це м'ята і лайм, освіжаючі, дуже смачненьке. Завдяки продуктам, з яких виготовляється морозиво, в ньому є багато вітамінів. Мінеральні речовини, такі як натрій, калій, кальцій, магній, залізо та лактоза. Вони не тільки сприяють виробленню енергії, але й захищають організм від безсоння і стресів. Ще до однієї корисної властивості морозива можна віднести думку лікарів про те, що регулярне і поступове поїдання цього холодного десерту маленькими порціями сприяє гартуванню горла. Зверніть увагу на ключові слова – поступове і маленькими порціями. В іншому випадку, замість холодного десерту, ви ризикуєте перейти на ковтання гірких пігулок. Ну а тепер відправляйтеся до магазину і ласуйте з дитинства улюбленим десертом. Тим більше вчені довели, що морозиво покращує настрій і робить людину щасливою.